Всім привіт! Ми сьогодні з вами говоримо про мате, але наш випуск сьогодні буде не про мате, а про подорожі. Тобто наш динамічний світ, ми не можемо просто так сидіти постійно на кухні і пити мате, ми хочемо кудись їхати. І в мене завжди була проблема, якщо я кудись подорожую, це як оце всунути все в цей рюкзак, і щоб воно не розсипалось. І перше, до чого я дійшов, це от звичайні тиквені колбаски. У мене колись була така керамічна, і інколи до них випускають просто таку пропочку. Тобто ви можете цим корком закрити колбасу, в ньому може бути мате, або ви вже могли його почати пити. Але тут є проблема, що він закриває колбасу, але у вас же може бути вставлена бомба, і що з нею робити, не ясно. Тому я дуже довго шукав. Мій перший похідний варіант це був отакий от чайний заварник від Метамати, він дуже крутий. В ньому тут є, наприклад, всередині фільтр для заварки чаю. І з нього можна, в принципі, пити мате, тому що він відфільтровує. Але в дійсності все рівно ви приходите до того, що ви вставляєте в нього бомбу. І знову ж таки у вас виникає та сама проблема, як завжди. От ви її вставили, засипали траву, ви п'єте по дорозі, і вам якийсь час треба просто перейти або все скласти в рюкзак. Ну ви не можете його просто так покласти, ви не можете потім назад це все діло закрутити, вам треба якось її діставати. В ітозі у вас в сумці завжди ціла купа трави. Тому це був, в принципі, не варіант також. Хоча я, напевно, найдовше ним прокористувався. От у нас тут є наступне покоління, яке, в принципі, має таку саму проблему, але він є металевий. І в чому позитив цього металевого корпусу разом з такою, якби, з бамбуком, що якщо ви його пару раз вроните, з нього нічого не залишиться. Ну, мені пощастило, так? Тобто він в мене якось прожив 5-6 років. Це більш надійний варіант, більш стильний, плюс він тримає температуру. Потім я почав шукати, комбінувати і щось видумувати. Тумблера тут цього у нас нема. Найкраще це вирішує проблему ранянь, це металеві колбаси, тобто вони, це у нас тут алюміній з чимось. Але знову ж таки, його немає як закрити. Тому я дуже довго шукав якісь варіанти. От, наприклад, в мене тут є такий досить непоганий модерновий колбасик, я його недавно купив, це нова мате. В нього в чому позитив? Це подвійна стінка зі сталі, він дуже легкий. Ось в нього відповідно є така досить широка і непогана бомбілья. Ну, знову ж таки, він, його можна чимось закрити. Я довго шукав чим. В ітозі я прийшов до ось такого от варіанта. В Америці вони дуже популярні, це є тумблери. Тумблер – це фактично чашка, яка має ось таку от кришку. В ній є кільце, яке ізолює, плюс є отвір, з якого можна пити. У мене є декілька таких, є навіть такі гігантські, великі, які я використовую на роботі для заварки чаю. І позитив цього отвору в тому, що ви в ньому спокійно можете вставити свою бомбілью і фактично закрити повністю мате, і ви можете з цим пересуватися, і у вас проблем не буде. Це в дійсності цей тумблер, це він на ринку. Більшість таких моделей називається стакан для вина, тому що він навіть має таку подібну форму, і вони йдуть в комплекті 2, і це фактично wine glasses. Ну, буде фактично не wine glasses, буде чашка для мате для подорожей. Дуже часто люди шукають якісь термочашки. Справа в тому, що це не має жодного змісту, тому що ви проливаєте мате і ви його зразу випиваєте. Вам не так важливо, щоб воно тримало температуру, як щоб воно тримало просто, ну, його можна було закрити і зручно з ним пересуватись. Якщо ми говоримо про температуру, це роками у мене завжди була комбінація цих двох товаришів. Тобто от у нас тут більше ніж пів літра термокружка і просто ємність, в яку ви засипаєте єрбу і п'єте. Фактично зараз це виглядає якось отак.
ще, в принципі, досить непоганий варіант – це літровий термос, але він вже значно більший. Якщо у вас рюкзак поменше, то, можливо, це не настільки зручно, але тут є пімпочка, яка вам дозволяє швидко наливати, і він досить мобільний, тобто, ну, такий найбільш практичний варіант – це от, фактично ці два. Плюс ще на ринку є така штука, як мати-багі, тобто це такий спеціальний рюкзачок, він досить високий, куди входить ваш термос, куди входить все приладдя для мати. У мене навіть щось таке є, але користувався я ним, напевно, що 3 рази в житті. Тому що, ну, він розрахований на те, що ви туди поставите 2-літровий термос, і це більше така сумка для пікніку, і в міських умовах воно не дуже прикольно. Тому от наразі в мене ось такий варіант, або ось такий варіант, він досить модерновий і дуже зручний. Тому всім приємних подорожей і не відмовляйте собі в мати під час цих подорожей. Чусь!